На підтримку захисників України компанія «Мединвест» в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова передала військовим зарядні станції та квадроцикл. Слугуватиме техніка в бригаді морської піхоти на Донецькому напрямку. Це вже для цієї бригади, яка переведена на цей напрямок, другий квадроцикл від компанії «Мединвест». А також передаємо 3 зарядні станції «Екофлоу», які допоможуть там в організації зв'язку або в забезпеченні там оперативної дозарядки тих чи інших електронних засобів. Бійці кажуть, квадроцикл – незамінна річ на фронті. Це швидкий та маневрений всюдихід, який допоможе у виконанні бойових завдань. Спасибо большое компанії «Мединвест» за предоставленную помощь. Мы получили сегодня квадроцикл и зарядные станции. Они очень важны, особенно на данный момент квадроцикл. Это средство первое доставки раненых, потом доставка боеприпасов. Вот. И плюс расчеты ПЗРКшников. Это 3 составляющих, которые сейчас на данный момент очень важны. Потребу військових багато, кажуть представники компанії «Мединвест». Зараз готується чергова партія необхідного приладдя для бійців. Ми зараз готуємо до передачі ще партію бронемашин, партію пікапів. Ще в нас на підході вже радіоелектронна боротьба. Це 2 антидронні пушки і 1 купол. Це те, що найближчим часом буде доставлятися нашим захисникам на Запорізький та Донецький напрямок.